нашого дому влучила ракета, серце в п'ятки скакануло. Сіли з дитиною уроки робити. Коли як бабахне, хорошо, що були рядом коло коридора. Ми щоб не в коридор вискочити, двері заклинули, не могли вийти. Стекла всі воно повибивали, ми на другому етажі. І з тої сторони теж балкон все повибивало. Потолок так, потріскався, ну це вікна вставляти треба, двері нові вставляти. Ну не знаю, оскільки вроді б то немає така, ну. А у чоловіка сквозне ногу. Ми займаємося евакуацією людей з зони бойових дій. Ми самі криворожані і по зову серця ми приїхали допомогти людям от при евакуації з того дому. Ми евакували людей, вже перевезли в стареньких бабушок, діток вивезли відсюди. Ну, по Кривому Рогу розвозимо в основному людей. Також уламки сусіднього дому прилетіли до нас в квартиру. Бабушка була з подругою у квартирі. Подруга знаходилась в цій кімнаті, а бабушка в іншій кімнаті, ми можемо подивитись. Слава Богу, вони цілі, але яким чином? Тут на дивані шматок стіни впав на неї, ну, але слава Богу, вона ціла. Ну, зараз тяжко, вона не розуміє, що взагалі відбулося.